І що ближче до виборів, то довжелезніші черги та більше охочих змінити місце реєстрації, аби проголосувати 21 квітня там, де зручно. Часу, аби внести зміни до реєстру виборців, залишилося не так багато. Як триває процес і з яким настроєм українці вистоюють своє право на вибір, бачила кореспондентка сьогодні Дар'я Мельник. Від самого ранку люди стоять у довжелезних чергах на перереєстрацію, аби проголосувати у другому турі на виборах президента. У відділеннях з такою кількістю охочих ледь справляються. Хтось стає у чергу і далі йде працювати. Хтось відпросився на кілька годин з роботи. Віталій до відділення приїхав з колегами. Каже, у першому турі не голосував, бо не мав часу стояти у черзі. Около 2 часов. Ну, конечно, душновато, да, там в коридорі. Ну, в принципі, видно, що стараються. Дмитро збирається у подорож Європою, тож сподівається віддати свій голос за кордоном. Ми з товаришем будемо подорожувати автостопом Європою і 21 числа плануємо в будь-якому разі голосувати і хочемо в Франкфурті зареєструватись на вибори. Пані Олена хоч і на лікарняному, та все одно прийшла перереєструватися і готова чекати, скільки доведеться. Найбільше, каже, тішить, що у черзі багато молоді. Хочу свій зробити вибір. Я думаю, що це дуже класно. До першого туру змінити місце голосування можна було протягом 3 місяців, у другому – менше 2 тижнів. Дані потрібно змінити до 15 квітня. Відділення працюватимуть на вихідних і без обідньої перерви. Ну, сьогодні 250 вже людей ми вже обслужили. Працюємо без обіду. Ну, працівники на обідню перерву поділилися пополам. У нас тільки 7 працівників в відділі, а людей в день приходить 700-800. То швидше обслуговувати їх немає фізичної можливості. На сьогоднішній день майже 47 тисяч українців змінили місце для голосування. У першому турі таких було аж 315 тисяч. Люди кажуть, якби можна було зробити перереєстрацію онлайн, це б значно полегшило життя. Дар'я Мельник, Кирило Іванов. Сьогодні канал Україна.